А зараз у нас на прямому зв'язку телефоном Борис Бабін. Борис Бабін – це колишній представник президента Автономної Республіки Крим, мій добрий знайомий. Привіт, Борисе. Доброго дня. Вітаємо вас. Слухай, просте питання, дуже просте. Зараз Верховна Рада України схвалила рішення щодо Росії як терористичної держави, тобто держава-терорист. Але це поки лише ми це зробили. Як ти думаєш, чи ми маємо шанс на підставі того, що вони роблять тут, на підставі даних, до речі, іноземних, там, німецької розвідки, наприклад, про те, що це сплановані всі дії, злочини, не просто так гвалтування, вбивства тощо. Чи ми маємо шанс довести до світового суспільства, щоб всі цивілізовані країни визнали Росію державою-терористом? І якщо це відбудеться, що це означатиме? Ну, дивіться, щодо тероризму, я все ж таки відмежовував категорію тероризму від прикладом агресії, геноциду і воєнних злочинів. Тобто, що Росія вчинює відповідну агресію, це держава-агресор. Так? Якщо Росія прагне вчинити геноцид українського народу, так, це зафіксовано. Якщо Росія вчинює вояки та найманці воєнні злочини, так, це все має відповідні механізми фіксації і механізми встановлення в судовому порядку. Не лише на національному рівні є, перше, Міжнародний кримінальний суд з цих питань, друге є прикладом регіональний механізм справ людини, той самий Європейський суд. Тобто тут я не сумніваюся, в цьому вимірі, у вимірі воєнних злочинів, злочину можливо агресії, чому я кажу можливо, бо там складніше це провести процесуально через рішення суду, не тому, що вона не агресор, звісно, вона агресор. І щодо геноциду так само, з такими ж самими застереженнями, ми можемо отримати рішення міжнародних судових юрисдикцій. Щодо питань тероризму, то тероризм не є категорією міжнародного гуманітарного права. І за таких умов визнання чи невизнання державою терористом – це більше питання політико-правового виміру на національному рівні. Єдина ситуація, де я бачу якийсь міжнародний результат, так, юридичний, це той процес, який вже давно триває, це процес в Міжнародному суді ООН, де ми звинувачуємо Російську Федерацію в порушенні Конвенції про фінансування тероризму. Так? Це перший такий процес за цією конвенцією в практиці ООН і в практиці Міжнародного суду. Тут дійсно, якщо, а я думаю, що тут, скоріш за все так, Міжнародний суд визнає порушення Росії цієї конвенції, так, це буде рішення про те, що Російська Федерація фінансує тероризм. Так? Тобто тут ось такі формати я бачу. Слухай, Борисе, не фінансує. Вона робить її спосіб ведення війни, він терористичний. Я розумію, що це не юридичне формулювання, але просто, на мою думку, може я не правий, не маю рацію, ми можемо закликати багато парламентів світу назвати все ж таки, нарешті, Росію саме державою терористом, бо це державні рішення. І це почалося ще зі збиття літака над Донбасом. Ну, це моя думка, не знаю, чи це можливо. Так, звісно, я з вами згоден, що це можна робити, і дійсно такі заклики мають бути, можливо, здійснені. В цій заяві, скоріше за все, ці заклики вже є. Питання в іншому, тобто, якою мета терориста? Мета терориста – це шляхом насильства чи погрози насильства змусити когось щось зробити, так? Це терорист. Якщо ситуація інша, і якщо метою злочинця не примус нас щось зробити, а мета знищити нас як народ, то це геноцид. Тобто тут, дивіться, дві ситуації. Змусити щось зробити чи просто знищити. Я не бачу сьогодні, що росіяни впевнені, що вони зможуть нас змусити щось зробити. Тому вони обирають шлях знищення. Вони йдуть шляхом геноциду, і це вже, звісно, категорія міжнародного гуманітарного права. Я не кажу про те, що не вдасться, звісно, ні. Але їх злочинний задум вже задокументований, от саме викрилися. Ми бачимо фактично діяння геноциду на окупованих територіях. Тобто тут, як то кажуть, злочин геноциду, він важчий, ніж злочин тероризму. Він більш небезпечний. І, як на мене, звісно, Російська Федерація в першу чергу це держава-агресор, і це держава, що вчинює геноцид.
Борисе, ну а які перспективи притягнути Росію, я не знаю, чи це як державу, чи весь російський народ, як це можна пояснити? Немає з нами пана Бориса, так? Скажіть нам, будь ласка. Чи є з нами Борис Бабін? Або мирний договір за підсумками війни нашої перемоги, або рішення Ради безпеки ООН після того, як Російська Федерація припинить де-факто свою участь протиправну в ООН, можливо і так буде, і далі, згідно рішення міжнародних інституцій, будуть відповідні заходи на території Російської Федерації. В першу чергу це дійсно заходи з, на жаль, так, з денацифікації, хоча цей термін злочинно використовують, але сьогодні в Росії склався саме нацистський режим, і ми маємо думати, як з цим бути. Людство має думати, як з цим бути, бо залишати це просто так неможливо. Завтра вони вирішать, що вони хочуть рятувати народ Лаосу чи Мадагаскару, ті мешканці Флориди, ви ж розумієте. Тобто у них немає жодних моральних обмежень, вони вважають, що у них немає жодних обмежень технічних, що вони можуть знищувати будь-кого будь-де. Тобто з тим слід щось зробити. Ми дійсно бачимо, що населення Російської Федерації схвалює злочинну політику влади Російської Федерації. Тому, звісно, так не може бути продовжатися. Політика має бути зміненою і має бути проведені заходи з тим, щоб населення зрозуміло помилковість такої позиції і її протиправність. Також, звісно, внесли матеріальні, як то кажуть, витрати на відшкодування нанесеної шкоди. А що треба зробити, щоб були повні юридичні підстави для такої відповідальності, для таких рішень? І що нам належить? Це рішення якраз Міжнародного кримінального суду, в першу чергу. Вони не будуть проти держави, вони будуть проти конкретних осіб, проти керівництва держави-агресора, але в них буде задокументовано те, що якщо, наприклад, там голова держави, очільник чи там члени Ради безпеки цієї держави схвалили таке рішення, і воно злочинне, і це акт геноциду, і ще військовий злочин, то, звісно, політика цієї держави є злочинна. Просто справа в тому, що в міжнародному кримінальному праві нема такої штуки, як відповідальність держав. Тобто держава відповідає за договорами. А тут відповідальність кримінальна і відповідальність особ. А далі ми з цього виводимо вимоги і матеріального характеру, і вимоги щодо зміни політики Російської Федерації, і міжнародних засобів забезпечення зміни такої політики. А що буде після цього? Те, що там репарації, так, це як країні чи теж персональні ці штуки? Після рішення суду, що буде наслідком для Росії конкретно? Після рішення з конкретного міжнародного кримінального суду наслідки будуть лише що прямі юридичні, лише до цієї особи, яка засуджена, або в розшуку. Я маю на увазі наслідки, які будуть схвалені або за мирною угодою, або за рішенням Ради безпеки ООН. І те неминуче, адже будь-яка війна має певне завершення. І ми розуміємо, що іншого завершення, крім нашої перемоги, бути не може. Дякуємо вам, Борисе. Борис Бабін. Дякую. Дякую.